У мікрорайоні Гречани, що в обласному центрі, відкололась гілка з дерева та впала на жінку, що проходила повз. За словами очевидиці події, Віти з самого падіння дерева вона не бачила. Інцидент стався десь близько 11-ї години. Я замітила швидку, багато людей, потім під'їхали МЧС, зрізали дерево, відштовхнули на сторону і все. О пів на 11-ту бригада швидкої допомоги доставила 32-річну жінку до обласної лікарні, розповідає лікар-нейрохірург нейрохірургічного відділення Олександр Мороз. Враховуючи дані всіх клінічних обстежень, а також додаткових методів обстеження, у жінки діагностовано черепно-мозкову травму, скоріш за все, що легкого ступеня, а також збій грудної клітки. Скаржилася при поступленні на головні болі, а також скаржилася на те, що не зовсім пам'ятає те, що з нею сталося. Це характерно для черепно-мозкової травми, а також на болі в грудній клітці, ну і на те, що трохи була залита кров'ю, тому що там є рана на голові. Працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста забрали дерево, яке впало, говорить головний інженер Вадим Мороз. Додає, обстеження дерев проводяться двічі на рік – восени та навесні. Проводили обстеження, дерево було в нормальному стані, візуально нічого не було видно. На даний момент дерево живе, це вишня, на ній одна гілка була суха. Можливо, то, що були дощі, думаю, на вихідних, десь напило влаги, мокрі пориви вітру були, і воно це дерево впало. Адвокатка Аля Гуменюк розповідає, хто має нести відповідальність за вчинену шкоду. Відповідно до закону, органи місцевого самоврядування мають право утворювати підприємства, які є балансоутримувачем в певних вказаних територій, тобто комунальні підприємства. Хто є балансоутримувачем, той буде нести відповідальність, оскільки саме на нього покладаються обов'язки з приводу догляду вказаних, озеленення цієї території, враховувати, чи дерево підлягає до зрізання, чи не підлягає. Адвокатка каже, травмована може звернутися до суду за захистом своїх прав. За моральні шкоди та відшкодування матеріальних збитків, які вона буде нести у вигляді витрат на лікування, звернення до суду, до адвокатів за правовою допомогою. Валерія Ковальчук, Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.